В ефірі підсумки вівторка, 15 жовтня. Добрий вечір. Сьогодні теплогенеруючі компанії міста Суми мали розпочати опалювальний сезон. Про це представники підприємств сказали на апаратній нараді при міському голові. Виключення тепла мало відбутися згідно графіки, які теплогенеруючі компанії узгодили з обслуговуючими організаціями. Сьогодні Сумотепланерго приступає до початку опалювального сезону в житловому фонді міста Суми. Графіки розроблені, графіки надані Суму 1580, інфраструктуру і відпрацювали включення опалення житловими організаціями. Вирішено питання відносно номінації на газ. Зараз котельна північна промислового газу і розпочинається робота по розгортанню котельні. Сьогодні котельня буде включена. Хотів би звернути увагу, щоб були заповнені внутрідомові мережі, особливо бюджетних установ. Теплові мережі, повторюю, зараз під тиском. Паралельно буде розпочато відновлення гарячого водопостачання. Графіки підключення з'явилися сьогодні на сайті мерії. Згідно з ними, за графіком сьогодні мали підключити будинки по вулиці СКД 44, 46, 3/1, по вулиці Прокоф'єва 32, а також 44/2. Мешканці двох будинків по СКД відмовилися від підключення тепла. Не включали в нас тепло, ми просили начальника ЖЕКа Споза, щоб нам покамість не включав тепло. Тому що на вулиці температура 22 градуси. У людей підкривані балкони, окна. Мені сьогодні телефонував нам і спрашував, як люди согласні чи ні. Ну, і жильці сказали, що покамість нам не треба тепло. На Сумщині до кінця тижня в день температура коливатиметься близько 20 градусів тепла. Про це розповів синоптик Сергій Іванченко. На найближчі дні і навіть до кінця тижня ми очікуємо малохмарну, ясну, теплу погоду. Ця погода визначатиметься у нас антициклональним характером і взагалі-то дощів не буде. Нічні температури будуть в межах 50 градусів тепла, а денні підніматимуться до 21-22. На кінець тижня трішечки температури знизяться. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Олександр Гордус та Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Графік підключення вашого будинку до тепла ви можете знайти на сайті Сумської міськради. За словами керівника котельні північного промвузла Миколи Жовтобрюха, до кінця тижня до всіх будинків, які опалює котельня, буде подане тепло. Відновлення подачі гарячої води буде здійснюватись поступово. Наскільки буде розтягнутий цей процес і за яких умов були надані ліміти газу в котельні, нам так і не повідомили. Нагадаю, минулого опалювального сезону котельня північного промвузла почала давати тепло містянам лише у листопаді через борги Сумського машинобудівного об'єднання, якому належить котельня, перед НАК «Нафтогаз України» у 19 мільйонів гривень. У Великописарівській райлікарні не вводять в експлуатацію відремонтоване приміщення. У цей час люди лікуються у будівлі, якій понад 100 років. Чому так та який стан будівель, дізнавалась Юлія Ніколаєва. Цей сюжет зараз готується до ефіру, ви можете побачити його в наступних випусках. Ми ж намагались отримати коментар начальника управління капітального будівництва Сумської облдержадміністрації Анатолія Ворожка, який входить до складу комісії по будівництву на території лікарні в Великописарівському районі, аби дізнатися, які варіанти рішення проблеми розглядає комісія. Анатолій Ворожко повідомив, що знаходиться у лікарні і коментувати не буде, а у приймальні управління після 15-ї слухавку не брали. Низький рівень кисню у річці Сейм між селом Тьоткіно Російської Федерації та селом Ігорівка Буринського району. Такі результати лабораторних досліджень отримала сьогодні Державна екологічна інспекція в Сумській області. Це стало причиною того, що у водоймі на поверхню річки сплила риба, повідомив виконувач обов'язків начальника інспекції Олександр Уваров. За його словами, вміст кисню в річці знизився через забруднюючу пляму, яка за течією прибула зі сторони Російської Федерації. Станом на 14 жовтня ранок вода в річці Сейм відповідала якості рибогосподарських водойм. Тобто явного забруднення вже не було.
за виключенням низького вмісту кисню. Тобто ще залишкові дії забруднюючих речовин були такі, що відбувалося окислення кисню і хімічне споживання кисню було вище за норму. Що і було причиною того, що риба спливала. В епіцентрі цієї плями перевищення хімічного споживання було в 3-4 рази. Тобто рівень розчиненого кисню в воді дорівнював одиниці, півтора одиниці при нормі 6 грамів на дециметр. Проби води у річці Семик інспекція брала в 4 районах області. Один із них – Путильський. Там випадок із забрудненням водойми розглядала спеціальна комісія в районній адміністрації. За словами голови адміністрації Миколи Шульги, це сталося через викид відходів зі спиртзаводу або цукрозаводу російського селища Тьоткіно. За словами Олександра Уварова, на сьогодні вода в річці Сейм відповідає нормам. Нагадаю, 13 жовтня про забруднення акваторії Сейму державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища Сумської області дізналися від рибалок села Піски Буринського району. Гроші на реабілітацію дитини збирали сьогодні в Сумському навчально-виховному комплексі номер 42. Тут відбувся благодійний ярмарок, де продавали домашні солодощі. Усю виручку передадуть батькам дівчини Софійки, яка відвідує дитячий садок і наразі перебуває в лікарні після операції. Замечательно. Спрос є. Очень много продали. Ми збираємо кошти, щоб вилікувати одну дівчинку. Щоб їй допомогли, щоб все з нею було добре. І далі вона навчалася, росла гарною українською дівчинкою. У дівчинки така сталася біда, що в неї виявили пухлину головного мозку. Зараз вона знаходиться в Ізраїлі, їй вже зробили операцію. Вона її вже перевели в звичайну палату після реанімації. Останнє, що наші вихователі з нею списувалися з мамою, і останнє, що Софійка хоче дуже повернутися в Суми. 20 гривень заварниє. Дуже багато батьків напекли солодощі, принесли. Дуже батьки готувались. Ми хочемо зібрати якнайбільше грошей, наш клас планує зібрати, щоб віддати дівчинці, яка хворіє. І бабусі от прийшли, допомагають, і мами, і тата навіть. Що тобі сподобалось найбільше? Отам пирожки у мальчика. Я дуже багато чого купив в ланчбокс на всю сім'ю. Дуже багато чого. Домашній зефір, мабуть, дуже смачно, трубочки. Бо це все домашнього виготовлення, і це йде на користь, ну, кошти йдуть на допомогу. Що ви саме принесли? Ми зефір, домашній зефір. Смачний, натуральний. Вже все продали, дивіться. Можна оце? Розібрали дуже багато. Усе надзвичайно смачне, свіженьке. Батьки постаралися, принесли власну випічку. Ми дуже раді допомогти дитині, нехай вона виздоравлює. Всі кошти, які ми зберемо сьогодні, ми передамо батькам Софійки. Також ми нашим колективом благодійно збираємо, добровільно, хто скільки зможе. Як повідомила методист НВК Світлана Гриценко, на ярмарку зібрали 28,5 тисяч гривень. Олена Рашевська, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. І на цьому я завершую. Більше новин у нашому наступному випуску за годину. Дочекайтеся і приємного вечора.